Це новини на Суспільному. У студії ведуча Андріана Курта. Жестовою мовою перекладає Наталія Булеца. Вітаємо. Близько 50 людей змінили виборчу адресу, аби голосувати в Ужгороді на місцевих виборах. Про це сьогодні повідомив начальник відділу ведення Держреєстру виборців Ужгородської міськради Григорій Жирков. Цього року Центральна виборча комісія дозволила голосувати за фактичним місцем проживання, а не там, де ви зареєстровані. Більше розкаже Тетяна Мендель. Якщо ви на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року плануєте голосувати за фактичним місцем проживання, а не там, де ви зареєстровані, то вам необхідно звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців того населеного пункту, де ви плануєте голосувати. Про це розповів начальник цього відділу в Ужгороді Григорій Жирков. До прикладу, ви не з Ужгорода і не тут зареєстроване ваше місце проживання, але живете ви в обласному центрі, то ви можете голосувати тут і за тих кандидатів, які балотуються в Ужгороді. Так само змінити виборчу адресу можуть ті, які зняті з реєстраційного обліку і ще ніде не зареєстрували своє місце проживання. Нормативними актами України дозволено даній категорії прийняти участь у виборах, якщо вони звернуться шляхом написання письмової заяви у відділі ведення Державного реєстру виборців або звернутися електронним шляхом на електронних сервісах сайту Центральної виборчої комісії. Більшість подана в паперовому вигляді заяв, ніж в електронному. Чому? Тому що для того, щоб подати в електронному вигляді, виборець мусить мати кваліфікований електронний підпис і електронну пошту. Скористалися можливістю змінити виборчу адресу подружжя Романа та Ірини. Вони подавали заяву онлайн. Оскільки моє фактичне місце проживання вже 10 років в Ужгороді, сама я із Чопа. І, звісно, мені би хотілося обирати голову там, де я проживаю, і, відповідно, міських депутатів теж. Я вписала свою фактичну адресу проживання, свою виборчу адресу, тобто ту, що є за місцем реєстрації, і все. Буквально за, здається, 2 чи 3 робочі дні, бо так вийшло, що ще були вихідні, мені прийшло підтвердження, що так, мою виборчу адресу змінено. Запрошення буде приходити за фактичною адресою проживання, тому що одразу у заяві визначено і виборчу дільницю, у якій я буду голосувати. Нас обох непокоїло те, що треба давати багато додаткових документів, або в принципі якісь додаткові документи. Оскільки тут спрощена була система і нічого додаткового не потрібно, крім заяви, то це взагалі було дуже круто. А оскільки я сам зареєстрований в Рахівському районі, в селищі Ясіня, а проживаю вже багато років в Ужгороді, то це будуть перші вибори, де я реально зможу впливати на депутата, на вибір міського голови, там, де я фактично проживаю, працюю, сплачую податки. Григорій Жирков розповів також, у зв'язку з пандемією коронавірусу громадян, які хочуть подати заяву в паперовому вигляді, приймають з дотриманням карантину. Виборець приходить, звертається до людини, яка здійснює пропускний режим в міську раду, телефонує нам, ми одразу спускаємось, пише заяву, ми перевіряємо його дані, надаємо відомості, чи задовольняється його заява, чи не задовольняється, і потім проводимо відповідні дії за програмним забезпеченням. Центральною виборчою комісією спрощена процедура щодо опрацювання зміни виборчої адреси. Виборець подає паспорт і пише заяву. Інших документів для обґрунтування не потрібно, але він мусить вказувати безпосередньо фактичне місце проживання. За словами Григорія Жиркова, подати заяви для зміни виборчої адреси можна до 10 вересня включно. Тетяна Мендель, Андрій Гісем. Новини на Суспільному. І до ситуації з коронавірусною інфекцією на Закарпатті. За останню добу в області діагноз підтвердили ще у 82 людей. 3 пацієнти померли, розповів глава облдержадміністрації Олексій Петров. Від початку пандемії занедужили понад 7200 закарпатців, 252 померли, частина цих людей мали і супутні хвороби. 3125 одужали. В Україні 1974 підтверджених випадків інфікування коронавірусом за минулу добу. Кількість українців, які занедужали, наразі становить понад 112 тисяч. Із них 2403 померли від ускладнень, понад 54 тисячі вилікувалися.
42 пари випускників станцювали шкільний вальс на центральній площі Мукачева. Так учні 26 серпня попрощалися зі школою. Загалом на площі Миру зібралися 611 випускників і влаштували святкову ходу. За словами начальниці управління освіти Мукачевської міськради Катерини Кришинець-Анділуші, такий парад організували вшосте. Була на ньому і наша знімальна група. О 19-й годині випускники прийшли площу Миру. Далі вистроїлися біля сцени. Там нагороджували медалістів. Зокрема, 30 випускників отримали золоті медалі, 13 – срібні. Цей рік для нас був настільки хвилюючий, ці всі події в країні, у світі. Ми так хвилювалися, що у нас нічого не буде, але нарешті цей день у нас стався. Все пройшло так, як ми мріяли. Ми всі безмежно щасливі, раді, що все саме так, як ми хотіли. Відчуття суперові, але дуже сумно закінчувати школу. Але спереду нове життя. Дуже класно провели час зі своїми сокласниками, своїми друзями. Багато дурачилися там у школі. Дуже емоційне було життя у школі. Окрім медалей, нагородили дипломом випускника Крістіана Шаленика. Хлопець отримав 200 балів на ЗНО з історії України. Ну, якщо чесно, не дуже тяжко. Звісно, були важкі питання, але все-таки більш-менш складно, нормально. Після нагородження медалістів 84 випускники, тобто 42 пари, станцювали вальс. Вальс танцювала випускниця Мукачівської школи номер 13 Ангеліна Авраменко. А всі медалісти і учні, які були впродовж всіх років відмінниками, які працювали у школі, вони всі сьогодні танцювали. Приблизно 2 місяці ми ходили на репетиції і танцювали. І зараз мене дуже переповняє хвилювання, руки тремтять, і це все дуже не передати просто словами. Підтримати і привітати дочку прийшов Анатолій Сличко. Ну, я найщасливіший батько, в мене випускниця. Успіх дуже хороший, тобто вона закінчила з медаллю, ми дуже задоволені і дякуємо нашим вчителям і так далі. Шкільні роки – це те, що буде запам'ятається на все життя. Я дуже рада, що вчилася саме тут, саме з моїми однокласниками, саме з тими людьми, з якими мені трапилося по життю. Наталія Мельничук також прийшла привітати дочку із закінченням школи. Переповнюють емоції. Закінчила школу, новий етап її в житті. Вона вже майже студентка. Всі її мрії бажаю, щоб збулися. Сказати, що добре вчилася, то мало сказати. Дуже добре вчилася. Умнічка наша, одним словом, наша гордість. До параду випускників долучились 11-класники зі всієї Мукачівської об'єднаної громади, розповіла начальниця управління освіти, молоді та спорту Мукачівської міськради Катерина Кричинець-Андялушій. Ми всіх випускників попереджували про дотримання маскового режиму. Уже на самому святі випускників є розграфлено для дітей місце. У шахматному порядку будуть діти строїтися з дотриманням дистанції між учнями у 1,5 метра. Діти про це знають і можна буде це побачити на площі. Батьки від дітей будуть окремо за турнікетами. За словами Катерини Кришинець-Андялуші, випускний бал цьогоріч в 11-класників був у замку Баланок. Руслана Гостюк, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному. Менше ніж за 1,5 години в Ужгороді почнеться реєстрація на велозаїзд «Big City Ride». Про це розповів президент регіональної туристичної організації «Закарпаття» Федір Шандор. Каже, учасників чекатимуть із 18:30 до 19:00 і о 7:00 годині вечора вони стартують від обласного Муздрамтеатру. Фінішують на площі Народній. Більше про це ми розкажемо в наступному випуску новин. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Побачимось о 19:00.